У центрах зайнятості відтепер пропонують ще й вакансії у Збройних силах України. Це один з елементів рекрутингової кампанії, аби збільшити добровільний вступ до війська. Торік Міноборони підписало меморандум про безоплатну співпрацю з 4 сервісами з пошуку роботи. Наш Влад Величко розкаже про результати цієї співпраці. 2 місяці. 4 платформи для пошуку роботи. Десятки тисяч відгуків. Дедалі частіше сили оборони поповнюються через рекрутинг, тобто добровільний найм на службу у військо. На сьогодні ми маємо 3200 вакансій, розміщені зі сторони 437 військових частин різних підрозділів. Одна вакансія, наприклад, стрільця чи водія, може містити в собі запит одразу на кількох людей, кажуть у Міноборони. Але кого і скільки саме потрібно, цифр не називають. Ми можемо відповідально стверджувати, що сили оборони – це найбільший колективний роботодавець зараз в Україні. Можливість вільно обирати військову частину та спеціальність значно збільшила зацікавленість українців до служби, кажуть самі воркхантери. Фахівці своєї справи, там електрик, технік, оператор БПЛА, можуть обирати собі, де їм працювати, тим самим вони посилюють спроможність війська. Зараз у війську потрібні всі спеціальності, а співпраця з рекрутинговими сервісами допомагає оперативно закривати ці потреби. Ініціатива абсолютно успішна. Отримано сумарно 45 тисяч відгуків на розміщені вакансії. Найпопулярніші спеціальності – бухгалтер, діловод, кухар, водій, оператор БПЛА та стрілець. Оплата – різна. Все залежить від фаху та наближеності до лінії фронту. Вакансії у нас мають від 17 тисяч гривень, це там умовно бухгалтер, і до 125 тисяч гривень. У Міноборони тим часом працюють над запуском власної рекрутингової агенції. Щоб могла людина прийти в певне місце, задати всі питання, поспілкуватися з цивільною особою, підкреслюю, не військовою. Ніхто повістки не вручає. Задати всі питання, отримати всі відповіді. Далі для себе вирішувати. Меморандуми про безоплатну співпрацю з цивільними джоб-сайтами Міноборони уклало наприкінці 2023 року. Надалі це співробітництво планують розширювати. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.